Парі матч. Грають вони, перемагаєш ти. Фоу. В принципі, то чомусь логічний. От нелогічно залишати Терела. Без удар. Довгенько не було очок здобув. Дорт з дальної дистанції влучно. Стівен Берг. Ось у будівельника вже 20. Самовіддано б'ється за відскок Диво. Що на своєму щиті, що на чужому. А Стівен Берг зрівнює рахунок. Поки що Дніпро грає через Терела. 3 секунди до завершення атаки. Терел дуже важкий кидок з відхиленням. Мофеєнко не точно, але сам забирає підбирання. Купер на Терела. Ну що, Терел зараз той, хто може бути лідером. Закурдає вийшов. Дніпро, перехоплення від Терела згори. Клас! Молодець, Терел. Хоча нібито поки що нічого такого страшного ми не бачили. Терел знов на периметрі. Сам. І сам знову ж таки забирає. Терел. Ну, от здається, кого зараз. Це знову ж таки так інформація до роздумів. Хто може стати X-фактором? Двочки вже в будь-якому випадку заробили будівельники в цій атаці. А Стів Ворд конвертує. Невдалий штрафний. Як для Кравцова, ну не любить він низькі м'ячі. І, в принципі, це правильно. Бур! Не його була позиція, так Купер класно виграв підбирання, класно віддав передачу, розігнав Терела. Козлов. Козлов непогано тис на Купера, а? А от Терела загубили. Хоча ситуація була китковою. Абсолютно китковою. А, можливо, Тимофеєнко вже теж піднаївся. Бур цього разу сам завершує атаку. Парі матч. Грають вони, перемагаєш ти.